Шевченко, вітаю вас. Добрий вечір. Та чекаємо на політичного аналітика Сергія Лозовського. Найближчим часом ми поговоримо про таке. Поки уряд не погасить борги перед шахтарями, хай працює безоплатно. Заява президента. На кордоні у Закарпатті всім, хто їде в Україну, міряють температуру. Затриманих ФСБ українських рибалок звільнили. Володимир Зеленський вважає, що міністри не повинні отримувати зарплати, доки не погасять борги перед шахтарями. Про це він сказав на всеукраїнській нараді працівників вугільної галузі. На погашення боргів президент дав 2 місяці. Виплатити треба більше мільярда гривень. Почнемо з головного. Те, що я почув сьогодні неодноразово і чую останні місяці. Це борги шахтарям по зарплаті. Дехто з колег говорив, починаючи 14, 15, 16 роки. На сьогодні це більше 1 мільярда, мільярд 100, буде 1,5, як говорили присутні. Тому я дуже прошу в найближчі 2 місяці, березень, квітень, закрити всі борги повністю перед шахтарями. Якщо не будемо це закривати, якщо пропустимо хоч одну добу, тоді мені здається, що буде справедливо, якщо весь уряд не буде отримувати заробітну плату ці місяці. Зеленський також наголосив, що потрібно припинити всі закордонні поїздки і переорієнтуватися на внутрішні вояжі. Зокрема, президент хоче відвідати всі шахтарські містечка України, які не розвиваються. Володимир Зеленський також наголосив, що уряд має скласти план розвитку таких територій і залучити до цього успішні компанії, наприклад, ДТЕК Ріната Ахметова. До речі, до представників компанії у президента було ще одне питання. Давайте подивимось. Ви були сьогодні як приклад для багатьох, компанія ДТЕК. У мене до вас питання. Якщо вірити статистиці, що багато з тих шахт, державних шахт, які в нас є, і вони дійсно неприбуткові, якщо цьому вірити. І якщо всі кажуть і порівнюють саме стан ваших шахт, в цілому і ваш вклад ДТЕКа в галузь, у мене до вас питання. Будете приватизувати неприбуткові шахти? А? Ні, а у мене питання ж відверте. Будете? Я хотів вам сказати просто одну річ. Коли ви зараз не впевнені, а виступаючи ви були дуже впевнені. Тому, якщо ви не готові, то ви тоді і антимонопольний комітет, як ви кажете, буде проти. Я з ними поговорю, і вони будуть за. Ну, але питання не в цьому. То ви нам повинні теж допомогти, тоді знайти таких партнерів, як ви, сильних в цій галузі, і знайти обов'язково людей, які можуть приватизувати і вкладати гроші в модернізацію шахт. А нашим глядачам нагадуємо, що долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Тож, пане Сергію, до вас перше запитання. Вітаю вас у студії. Що відбувається? Мабуть, якась предвиборна кампанія йде, чи як? Мене просто здається враження, що якась от предвиборча агітація йде, і от поїздки по Україні, міністри не будуть отримувати зарплатні. Ну, що це? Поясніть, будь ласка. Ну, у нас такі... Вторую каденцию подряд президенты типа коммивояжеров. Один с Томасом ездил, другой ездит вообще непонятно чем. То больницы открывает, то этим занимается. Хотя, с другой стороны, он хотя бы откровенно говорит, что у него нет же времени подумать о том, чтобы решать какие-то стратегические вопросы. Ну, знаете, как вот на заводе, если...
директора видишь, гуляющего по территории, который там тыкает кого-то носом в кучу мусора или невывезенную тележку, вот знай, что директора этого можно менять сразу. Вот такой директор не нужен. Директор или президент – это тот человек, который умеет и знает, как грамотно поставить людей на те места, где они будут максимально эффективны. Когда ты этого не знаешь и не понимаешь, как это делается, то вот возникают вот такие вопросы. То есть собираются какие-то шоу, будь то шоу по делу Шеремета, будь то еще какое-то шоу. Это шоу. Вот он тут на этом шоу спрашивает людей, а вы будете приватизировать шахты? А не было у него возможности с этими людьми сесть и не под запись об этом поговорить? И вообще, не пора ли уже наконец сообразить, что хорошо было бы собрать специалистов, реальных специалистов, не вот этих самокатчиков, которые действительно в своей жизни сделали что-то помимо той выставки Буратино, которую они там рисуют, слайды разноцветные, которые ни к чему не пришьешь, и объяснить сами не могут, что на них нарисовано. А действительно людей, которые могут посоветовать. И не им рассказать, я вас дуже попрошу. Что попрошу, я не знаю, чего он собрался попросить. Ведь смотрите, что не его выступление, то какой-то ляп. То он сказал, что 100% его прокурор. Но в демократической стране, в истинно демократической стране, это было бы уже сразу повод к импичменту. Теперь, оказывается, можно попросить антимонопольный комитет. Вот я их попрошу, и они сделают. И это нельзя, но я попрошу и сделают. То есть вот впечатление такое, что человеку достался, ну, по случаю, какое-то имение с кучей батраков. Вот он их сейчас организует. Он не знает, как это сделать, но он их организует. Но, повторюсь, уже хорошо было бы, наконец, сообразить, ну, собери ты однажды специалистов, может быть, отраслевых специалистов, чтобы не ты им рассказывал, как у тебя не хватает времени на стратегические задачи, а послушать, чего бы нужно было сделать. Как можно приводить в порядок шахты при том законодательстве, которое сегодня существует? Для того, чтобы завести любое оборудование, нужно в первую очередь заплатить где-то приблизительно 35% от стоимости оборудования, которое необходимо для того, чтобы эти шахты могли идти вровень со временем. Не так, как рассказывается, что вот мы сейчас этот уголь будем у нас использовать. Тобто дуже такі складні питання, які, так розумію, потрібно вирішувати в комплексі. Системно. Дякую, пане Дмитро. А як ви можете прокоментувати такі заяви, піар-заяви Зеленського? З точки зору політтехнології бездоганно. Чому? По-перше, він хоче перекласти відповідальність за шахти збиткові. Вони будуть збиткові, але перекласти це на ДТЕК Ахметова. Ахметов така, він велика структура в країні, він не може відмовити президенту. Швидше за все, він ці шахти забере, і тоді це буде головний біль Ахметова, а не президента. По-друге, він поставив ситуацію в безпрограшну. Якщо шахтарям виплатять гроші, шахтарі будуть задоволені. Якщо шахтарям гроші не виплатять, всі інші будуть задоволені, бо вони будуть бачити улюблений спектакль «Кабінет міністрів не отримує заробітну плату». Тому з точки зору політтехнологічних речей це бездоганно. Він, мабуть, його надихнули кмісовські дослідження сьогодні, які були оприлюднені, а людям подобається. Ну, тобто, я так розумію, це спектакль для місцевих виборів, чи ось не місцеві вибори. Місцеві вибори по-іншому. Місцеві вибори, скоріш за все, «Слуга народу» програє, якщо не будуть суміщені вибори, місцеві вибори до Верховної Ради. Це теж технологія. У нас треба в країні розділяти речі, перше, технологію, технологічну впливу, і друга, реалії вирішувати проблему. Чому особливість України? У нас люди звикли жити поза без держави, відірвано від держави. І на питання, коли задаєш питання, що для вас важливіше, щоб держава вам не заважала, чи держава виконувала свої функції соціальних гарантій, вже по деяким районам, я зараз великого дослідження не маю, тільки точкові, 65% відповідають, щоб не заважала. А ще рік тому по країні, можна сказати, 52% відповідали, щоб не заважала. Тобто люди
привчилися жити без цього. І тому вони ловляться, їм приємно дивитися на такі класні речі. Дивіться, хороший президент, який намагається зробити таку річ, як позбавити Кабінет міністрів заробітної плати. З точки зору доцільності – нуль, але з точки зору впливу на суспільну свідомість, що я працюю сам, я заробляю сам, я не плачу податки, я в тіні, я годую своїх дітей, а ці гади, які отримали велику зарплату, тепер отримувати не будуть. Звичайно, з точки зору електоральної – це класно. Дякую, у нас є телефонний дзвінок. Вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго дня. Доброго. Я з Обухова вам дзвоню. Вітаю. Може я трошки не по темі вам дзвоню. Але я хочу, я оце багато дивлюся цих каналів. Оце тільки на ваш канал я зміг дозвонитися. Оце наші політики, наші оці вас двоє сидять, вони самі умні, це все понятно. Но я вам скажу одне, що, може, я не прав, мені 65 років. Мої два сини воювали один з 14-го року, другий з 15-го року. Но я вам скажу, що треба Путіну... Будьте на тому, сформулюйте своє питання, будь ласка. Я хочу сказати, що якщо прийде, оце у нас всі ці політики, но якщо в 17-му році був генерал Корнілов, не буде ли у нас генерала Корнілова в Україні? А так же, чим Кайши, Пол Пота. Як ви прокоментуєте, пане Сергію? Так, це можна коментувати поток сознання чоловіка, який сам не розуміє. Він же говорить правду. Я вот смотрю все подряд и куда-то дозвонился. Вот, дозвонился, значит, надо что-то говорить. Что говорить, он не знает. Ну, поэтому зачем комментировать? Я хотел бы продолжение нашей беседы. Так, так. Я абсолютно вот согласен с вами, что с точки зрения политтехнологии супер. Но наш классический, уже ставший классикой фильм «За двумя зайцами», он же об этом и говорил. Сначала слушают. Слушают, как красиво человек говорит, и какой он там вот весь из себя. А потом начинает доходить, что за этими разговорами ничего нет. Сигаретка шкварчала, не душа такая была. Поэтому период, когда его слушают, вот нашего Соловья, он очень быстро закончится, потому что за этими разговорами на хлеб не намажешь, как говорится. По поводу загадочной украинской души и его... украинского менталитета, который противится любому принципу государственности. Да, но это не последние годы, это еще Владимир, Владимир Ильич, почему он сюда и прицепил в свое время Харькова, Луганск и Донецк, потому что здесь не было рабочего класса, не было пролетариата. А крестьянин, он стихийный противник государства, потому что у него все есть. Вот все есть у него для того, чтобы ему от государства, в принципе, это ничего не нужно. И как говорил у Булгакова в Белой гвардии, когда спросили у крестьяна, чего вы от города ждете? Он это говорит, ну так чтобы керосин вовремя завозили. То есть вот эта вот обособленность от государства, моя хата с краю, она довела в конце концов до того, что хата оказалась с краю от хозяина. И вот сейчас, опять-таки с вами согласен, хотели бы, чтобы государство не вмешивалось. То есть если раньше государство было не нужно, поскольку есть все возможности для существования, то сейчас государство вмешалось уже вот в ту территорию, которая была как бы моя. То есть был такой негласный договор между народом и государством. Вы там наверху принимаете законы, вы же там для этого сидите, а сильно с нас не спрашивайте. Мы за это не будем сильно смотреть, что вы там наверху делаете. И так оно продолжалось. Но дошло до карл-марксовской ситуации, когда вот там, сидя наверху, они все уже вокруг себя, как свиньи-бородавочники, повыедали. И остался капитал в виде самих людей. Вот теперь людей начали... Кого-то, как раньше, крепостных там открыли без визы. Вроде люди добровольно поехали куда-то сдаваться в наймы. Немцы для того, чтобы столько гастарбайтеров... получить к себе на родину, вы же помните, сюда с танками заехали, а эти сами открыли, сами еще и за свои деньги поехали. Поэтому вот сейчас
так называемая точка бифуркации, когда люди окончательно поймут, что есть государство. То есть не они ли сами это государство, и тогда в качестве владельцев этого государства они должны понять, что это вы продаете мое имущество, я никому доверенности не давал. Угу. Или же скажут, в конце концов, нам действительно государство не нужно. Но вот удержать государство силами государственной машины, которая находится, знаете, как, ну, молодые сейчас этого не знают, им просто непонятно эти. Бабушка Федора, вот она когда с посудой себя вела неправильно, посуда развернулась и ушла. Бабушка поняла, что без посуди нікуди. А от коротко, якщо можна відповісти, от якщо я продовжити це прислів'я, моя хата з краю, першим ворогів зустрічаю. А як воно з плином часу трансформувалося в просто «моя хата з краю»? Тобто я так розумію, що коли була ще Російська імперія, це було очевидно, що на території України першим зустрічали ворогів, там, кримських там, татар, інших. Знаєте, ці новомодні трактовки першим ворогів зустрічали. Всегда була «моя хата з краю», нічого не знаю. Так. От це от воно. А хто там кого першим зустрічає? Или кто кому. И там еще есть одна трактовка, моя хата с краю, что когда ходили, сколько же, влада ж менялася весь час в Украине. И когда подходили до кого? До крайней хаты. Кто у вас в селе сейчас стоит? А он на всякий випадок каже, моя хата с краю, я ничего не знаю. Будет ранок, я подивлюсь, який прапор над сільрадою. Все. Да. И никого не чіпають. Тому я хотел бы человеку, я могу відповісти. Він про кого попитав? Про генерала Корнилова? Корнилова у нас быть не может. У нас Нестор Махно может быть. Оце Махно, він же... Или Петлюра. Ні, скоріше Махно. Ви знаєте, він більше підходить. Оце роздати, я читав його спогади, там дуже цікаві. Оце роздати по 50 десятин землі і гвинтівку. Сказав, от тобі земля, от захищай. А я буду тобі допомагати. І все. Дякую, зрозуміло. У нас є телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Немає, я так розумію, телефонного дзвінка. І йдемо далі до інших тем. Сьогодні зранку на закарпатському кордоні з Угорщиною ввели температурний скринінг. Усіх громадян, які заїжджають в Україну з ЄС, перевіряють на можливі симптоми коронавірусу. Робиться це з метою запобігання поширення захворювання, яке дісталося до Італії. За інформацією закарпатських прикордонників, пункт пропуску Тиса на кордоні з Угорщиною є потенційно найбільш небезпечний для поширення коронавірусу з Італії. Адже саме через Тису потрапляють в Україну понад 90% автобусів з цієї країни. Всі рейси прямі будуть, всі пасажири, які прилітають на в'їзд в Україну, будуть проходити обов'язкову температурну перевірку, да, з використанням інфрачервоних термометрів. Я підкреслюю, це аеропорти Бориспіль та Жуляни. З інших аеропортів жодні рейси регулярно не виконуються. Щодо автомобільного сполучення, найбільшу загрозу на даний момент, не загрозу, а потенційний напрямок в'їзду наших громадян і іноземних громадян з Італії в Україну становить пункт пропуску для автомобільного сполучення Тиса, який розташований поблизу міста Чоп Закарпатської області. Прямого пасажирського сполучення автобусного там немає. На даний момент 2-3 рейси виконуються через пункти пропуску Шагінін та Кріківець, це ділянка українського кордону з Республікою Польща. Що стосується пункту пропуску Тіси, там виконуються нерегулярні рейси, близько 500 мікроавтобусів на тиждень, які перетинають державний кордон з України в Італію та в зворотньому напрямку, які використовують наші співгромадяни, які перебувають на заробітках в Італії. Завтра з 8 години ранку там буде забезпечена також температурна перевірка всіх транспортних засобів та пасажирів, які слідують на них, з метою унеможливлення потрапляння осіб з признаками коронавірусу.
Перевірка усіх пасажирів, які повертаються з Італії, мала відбуватися і в аеропортах Жуляни та Бориспіль. Але в Facebook пасажири літака, що прибув з Риму, повідомили, що ніхто їх не перевіряв, навіть температуру не міряли. В аеропортах журналістам уточнили, що додаткові заходи безпеки Міністерство охорони здоров'я не забезпечує. І в нас є телефонний дзвінок у студії від нашого дозвонювача. Вітаємо вас. Алло, вітаю. Я из Харьковской области. Мне такой вопрос. Готово ли государство в случае, если заболел пенсионер, это взять на себя все расходы по излечению ему? И какие последствия того, что, вот, допустим, взяли человека, привезла скорая, с него взяли деньги, потом оказался коронавирус. Готово ли государство обеспечить человека, ну, пенсионера, допустим, у которых нет средств на лечение этого вируса? Есть ли средства, есть ли какие-то механизмы, действительно ли? Дякую, зрозуміло, пане Дмитро. Перше, що людство знає про коронавірус? Що цей вірус більш безпечний, ніж будь-який штамп грипу. В світі від грипу кожен рік, по даним ВОЗ, спеціально підняв, помирає 650 тисяч людей. Від коронавірусу в Китаї, вони кажуть, що у них загинуло 2 тисячі, і то я теж підіймав спеціальну ситуацію. Це не від коронавірусу. Це люди, які хворі у віці, у яких багато хронічних хвороб і ускладнення, і вони, на жаль, помирають. Тобто від проноса в світі кожен рік помирає 1,5 мільйона дітей до 5 років. Ніхто не бачить цьому проблеми. Розумієте, це така ситуація, я вже стара людина, я пережив і озонові діри, я пам'ятаю ще вірус штаму А2 Гонконг, я пам'ятаю юлячий грип, свинячий грип, пташиний грип і інші грипи. Так от цей вірус менш небезпечний, ніж пташиний грип і все інше. У нього смертність офіційно, те, що дають китайці, 1,75%, від звичайного, звичайний грип спричиняє більше 2%. Тому хтось починає грати в ці ігри і починає істерика. Французи вирішили не грати, сказали, у нас були ураження, ми їх всіх вилікували і все. Скоріше за все, це зовсім інші речі. Китай проводить навчання по цивільній обороні, вони вчаться будувати шпиталі за 10 днів, заводи для масок за 5 днів, блокувати міста 12 мільйонів, і за це їм виділяються ще гроші, допомога. Американці собі виділили 2,5 мільярди, з яких піде 1 мільярд на те, щоб вакцину зробити від цього вірусу. Розумієте, хто, якщо у нас виявлять людину з вірусом, ліків від нього немає. Його будуть лікувати звичайними, він буде на карантині, його будуть лікувати звичайними ліками, як лікують грип, бо ніхто не знає, чим його лікувати. Що добре в цьому? Діти спокійно переносять. Я спеціально полазив по всім врачам, бо це ж так, коли кажуть, що люди померли від вірусу, вони не від вірусу померли, вони померли від загострення хвороб. Найбільше це хвороби дихальних шляхів, тому проблема для України буде, у нас туберкульоз дуже сильно розвинутий. І це набагато більше небезпеки, якщо вірус прийде, то якраз ці люди в зоні ризику. Це люди з онкологією, це теж прискорює процеси. Тому все це, ну знаєте, це періодично такі істерики виникають в усіх країнах. Як я кажу, якщо багато пишуть про якийсь вірус, це значить десь на складі дуже багато терафлю. Дякую. Пане Сергію, як ви прокоментуєте такі от, нас, я таку реакцію нашого Міністерства охорони здоров'я? У нас нет Міністерства охорони здоров'я. Меня недавно спросили по поводу того, что там вроде как бы собиралось уйти в отставку министр социальной политики. Вот как это отразится? Как это отразится? Я говорю, ну так если у нас нет социальной политики, так и министр может уйти, прийти и вообще ничего не появляться. Ничего не изменится, так? Ну, сэкономим одну зарплату. Министр здравоохранения ничего лучше не придумала в плане борьбы и организации противовирусных мероприятий, как поселиться там же, правда, в отдельном доме.
Что это и даст, не знаю, но... Вона сховалась від прийняття рішень, тому з точки зору політтехнології, вона теж під заміною була, а тепер її не можна замінити, розумієте? Кожен щось витягає з цього грипу. Вона туди сховалася, тепер же вона не за що не відповідає, бо вона майже герой. Ви що? Ви знаєте, коли... Я просто розумію, міністру потрібно ще якийсь марсіанський якийсь костюм для космосу вдягти, щоб просто от... Якщо ми бачимо... Костюм карнавальний, всіх костюм клоунов нужен, от класно було би. Смотрите, я в свое время, когда, помните, был такой момент, когда свободовцы зашли в парламент, и они тут же рьяно бросились и спилили нафиг забор, который там вокруг Верховной Рады был. И вот где-то там в какой-то встрече один из свободовцев, так он, победная реляция, вот мы забор спилили. Я говорю, нафиг вы его спилили? Ну як? Я говорю, ну так надо было еще три нитки забора вокруг провести, ключи закрыть с этой стороны и сказать, парни, вы там теперь не самая худшая земля в Украине. Печерские пагорбы, мы вам там еду будем засылать. Ну, ввиду последних этих устремлений новых депутатов, можно было им там девочек туда направлять. Ну и сидите там себе. Вот там вот и сидите, а мы уже без вас будем тут как-то на остальной территории Украины мучиться. Так бы и пусть бы поехали туда все в Санжар и уехали, всем кабинам, ну, все туда уехали, с администрацией президента. Он же хотел сменить место дислокации, и ехали все туда в Санжар, оттуда там рассказывали вот эти рассказы. По поводу вопроса, чем или вообще может ли помочь государство, не может и не будет помогать. А чем отличается человек, заболевший... поймавший эту заразу от онкобольного, от кардиобольных, от массы... Хворого, который захворел на обычный грипп. От массы других больных, которые мрут, и государство им не помогает. Мало того, что не помогает, они под это подводят базу и научное обоснование, что делать этого не надо. То есть то, что в Конституции записано, это мало кто там что пишет, на заборе тоже пишет. Вот главное, что этого делать не надо. Нужно убрать сейчас пенсионный фонд, надо убрать его. В принципе, принцип сам по себе, философский принцип, очень правильный. Они когда только начали турборежим, и там была масса нарушений регламента, я тогда как бы в шутку сказал, ну кто знал, что приживется. Что для того, чтобы не нарушать регламент, не нарываться на вот эти упреки, надо отменить сам регламент. Пожалуйста. Пожалуйста. Дякую, зрозуміло. У нас есть телефонный звонок. Вітаємо вас в эфире. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Я зрозуміла так, що медиків в ефірі нема, але я з приводу коронавірусу хотіла задати питання. Даже не питання, а сповістити, що знали, що первичне звернення буде до сімейного лікаря. А по селах, от той же Новосанжарський район, нема ніяких укладок, нема ніяких костюмів. От на Закарпатті звернулася людина, а от, не дай Бог, в Новосанжарському районі щось трапиться, один халат і один респіратор на всю амбулаторію. Розумієте? І от брифінг прем'єр-міністра, який сказав, що всім забезпечені, я не знаю, чим. Хто забезпечений? Добре, зрозуміло. Масок в аптеках нема. В Полтаві масок в аптеках нема. І антисептиків теж для рук нема. Ось можна мені сказати? Я трохи вивчав питання. Насправді, ніяка маска, ніяке протигаз від вірусів не захищає. Маска, насправді, це для того одягають маску, якщо хворий, щоб не уразити інших. Якщо ви хочете... Тому ходити в масках – це просто як така мода, ну можна сходити там, ще щось взяти. Трохи може захистити, наскільки я питав у фахівців, респіратор. Але насправді, ну буде цей вірус. Ніхто, якщо б Китай не вчинив оцю ситуацію, ніхто б його не помічав. Це просто ставили б ситуацію, що сезонний грип, люди помирають від ускладнень. Це, я ж кажу, китайці, вже вони навострили свої вуха, що робити – якщо виявиться така ситуація, що вони зможуть щось відтяпати в Росії. Вони тренуються,
вони просто тренуються, як на випадок війни. Всі по-своєму тренуються, всі по-своєму готуються. На всяк випадок німці тягнуть газогін з півночі. Американці на всяк випадок зараз почнуть робити найбільші маневри. Розумієте, в чому основне питання? Вони ж теж рахують, вони знають таку просту ситуацію. В Росії та ж ситуація, що в нас. У них, я спеціально підіймав те, що доступне, у них на виборах ніхто зі старої політичної еліти перемогти не може. То буде, хоч Путін поставить Мішкіна чи Мішуткіна, неважно, Медведєва, вони всі там однакові. Вони не проходять. Скоріш за все, виявиться, що в Росії президентом стане якийсь Галустян, і партія «Наша Раша» буде мати монобільшість. Це такий процес, як в Вірменії, в Україні, частково в Америці. Всі до цього готуються. А китайці... Я думаю, що зараз в Україні є чудова можливість врятувати Російську Федерацію. Тому що, нашим виборцям подобається. Тому що якщо зараз Зеленський себе проявить, а він, знаєте, вже багато місяців проявляє себе. І рейтинг росте. Ми бачимо, які люди у Генпрокуратурі, у міністерствах. Ми бачимо, як розвивається наша економіка. Ну. В лапках, звісно. І я думаю, що після цих всіх процесів, якщо люди подивляться, як це у нас відбувається, то коміку років, мабуть, 100 ще буде важко виграти хоч неправда. Якісь вибори, хоч в якомусь селі. Ви логікою працюєте, а люди знову. У нас, я пояснюю математику цього процесу. Те, що у нас більше 50% відділення від держави, це половина питання, інша половина питання. Задаєш, що для вас найважливіше? Там 65-70% соціальні гарантії. А коли задаєш питання, чи вірите ви, що політики, за яких ви голосуєте, будуть боротися за те, щоб зменшити комірне, тільки 18% вірить. На цьому прогоріла Тимошенко, на цьому прогоріла ОПА-платформа. Бо вони розповідають дійсно те, що люди хочуть, але люди не вірять, що хтось цим буде займатися. Люди займаються своїми справами. І вони топчуться на цих 18%. А у Зеленського росте. Он подивіться сьогоднішні кмісовські речі. І буде рости до тих пір, поки не з'явиться реальна альтернатива. Знову же. І тому це всі країни проходять. Я не можу сказати, чому так відбувається. Візьміть Вірменію Пашинян. Що Пашинян зробив у Вірменії там рай, чи що, не стало легше жити. Але в нього 70% він прийшов, і ті ветерани Карабаху сказав, що вони всі корумповані, їх прогнав. Дякую, зрозуміла ваша точка зору. І у нас є телефонний дзвінок у студії від нашого дозвонювача. Корумпований. Боже, що це за обробітка одразу йде? Господи, дай Бог милує. Ви в ефірі, вітаємо вас. Поставте своє запитання. Так, да, доброго дня. Я по поводу цього коронавірусу. Ну, бачите, як Западна Україна дуже боїться цього вірусу. А ми хочемо сказати, що Херсонська область і Миколаївська область. Ну, ми цього не боїмося. Ну, ми вважаємо, що якби наші люди приїхали отут з Китаю, ну, їх ж ми не бросимо. Ну, як можна бросити свою рідню? Дякую, зрозуміло. Тут... Пане Сергію, як ви прокоментуєте? Ну, это Агния Барто когда-то комментировала. Все равно его не брошу, потому что он хороший. Своих, конечно, бросать нельзя. Но между бросать и оказывать им помощь, у нас огромная пропасть получается. От того, что этих несчастных или счастливых, не знаю, поселили там на карантин в Санжарах, если, не дай бог, там выявится какое-либо заболевание, то я совершенно согласен. А чем ему могут помочь? Ну, ничем. Ничем. Мало того. На это убиваются деньги. Безмозгло убиваются, абсолютно безмозгло. И подвергается опасности населения, поскольку понятно, что этот вирус уже известно, что он распространяется и путем... скажем, продуктов человеческой жизнедеятельности, а это у нас никак вообще не фильтруется. И поэтому, не помню, кто-то высказал, но мысль мне показалась здравой, что на эти деньги можно было бы обратиться, может быть, к тем же китайцам, поскольку они там системно начали этим заниматься. И оплатить лечение. Ну, конечно. Поскольку здесь действительно... Его никто не оплатит. А даже если бы было чем платить, то что оплачивает? Терафлю?
Давайте вам крамольну річ скажу. Люди, які привезли з Китаю, це все люди середнього віку або молоді. Якщо вони 100% захворюють за коронавірус, у них підніметься температура, буде нежить, через два тижні будуть всі абсолютно здорові, незалежно від того, давати їм тарифлю чи ні. Головне, щоб їм давали їжу, яка там була. А я всім кажу, візьміть банку, насипте туди чесноку, залийте спиртом і пийте по 20 грамів на ніч, тут точно нічого не буде. Розумієте, нема такої хвороби. Це вірус, це істерія яка. А те, що завжди в таких ситуаціях відбувається, що люди від паніки дурню городять. Я пам'ятаю, стара людина, коли бахнув Чорнобиль, і всі почали вивозити дітей, родичі, кудись на південь. Киянам, чорнобильцям спочатку в Одесі, в Криму відмовляли здавати квартиру. Кажуть, ви радіації нахапалися, з вас радіація вийде в ванну, ну, на повному серйозі. Потім вони вже зрозуміли, що цю дурницю, що якщо людина може фонити, то вона вже давно померла. І тут такі ж самі речі. Вони надивилися, весь час кажуть про цей вірус. Ну ніхто ж не каже, візьміть калькулятор, порахуйте смертність. Візьміть, підніміть матеріали, хто помер. Бо наскільки я знаю, що там помирають, ну в більшості це 80+. Дякую, Демонарі. Тут ще одна є. Коментар дуже коротко. Кожен раз, коли у нас відбувається щось таке з ряду вон виходящее, ну помните, коли этот псих, кстати, непонятно, что, какова его судьба дальше, который парализовал движение половины Киева, когда он там на мосту вот это вот. Сколько стоило такси в тот день? Вы не помните? Тройной или пятерной счетчик. Мне вот позвонили, я же с Харькова, мне позвонили и сказали, знаешь, сколько маска стоит, вот эта марлевая маска на опте? Я даже говорить не стану, поскольку это в голову не приходит такое. Поэтому... Всегда принцип один і той же. Кому війна, кому мать. Йдемо далі до інших тем. Чотирьох українських рибалок, затриманих в Азовському морі співробітниками ФСБ, сьогодні звільнили з-під арешту. Стан чоловіків задовільний. Додому вони планують йти морем на власному судні. Раніше українські дипломати закликали Росію невідкладно надати всю інформацію щодо обставин затримання риболовецького судна та чотирьох членів його екіпажу. Нагадую, 15 лютого російські прикордонники Федеральної служби безпеки затримали чотирьох українських рибалок у Азовському морі за вилов риби. На катері виявили майже 30 одиниць камбали. І в нас є телефон, в телефонному включення Ніни Карпачової. Вітаємо вас. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. З урахуванням того, що ви контролювали цю ситуацію і маєте змогу нам достовірно розповісти, як там насправді відбувалося, розкажіть, будь ласка, що там трапилося і чому все ж таки бачимо досить адекватну позицію, коли навіть моряків відпустили з судном. Тобто раніше такого не було. Чи є це таким кроком назустріч з боку Російської Федерації для того, щоб налагодити стосунки з Україною? Як ви вважаєте? Я хочу сказати, що доводилось мені займатися справами як віце-президента Європейського інституту омбудсмана декількох екіпажів. І повертати їх додому разом з уповноваженим Російської Федерації Тетяною Москальковою. Тут я можу сказати, що вся ситуація кидається на те, що наші українці, я в даному разі кажу про наших українських рибалок, вони вийшли на законних підставах в акваторію Азовського моря. Адже напередодні ще 20-го року, наприкінці 19-го Україна і Росія підписали двосторонню угоду про квоти на вилов риби в акваторії Азовського моря і двосторонній протокол по рибальству в Азовському морі на 2020 рік. Тобто рибалки, які вийшли 14 лютого вранці о 6-й годині на вилов риби, мали законні підстави бути в будь-якій частині Азовського моря. Я не беру політичний аспект, я зараз беру виключно економічний аспект і беру правовий аспект. Це по-перше. По-друге, що мені вдалося під час цього розслідування встановити, що вилов камбали за українськими нормативними актами
був дозволений аж до 15 лютого. І їх було затримано 14 лютого. Таким чином, якщо взяти всі цю сукупність ознак, можна сказати, що браконьєрства в діях українських рибалок не могло і бути. Тому не випадково Російська Федерація, яка всім нашим українським рибалкам завжди висувала кримінальні обвинувачення в незаконному вилові біоресурсів, тобто браконьєрстві, не змогла за цих обставин висунути саме кримінальні обвинувачення. Тому їх в адміністративному порядку було заарештовано, начебто за російською мовою неповиновення законному розпорядженню федеральних служб. Начебто судно уходило, за ним було переслідування судна, потім в них зламався мотор і таке інше. Хлопці отримали через суд 10 діб адміністративного арешту. Ми тримали на контролі ситуацію по стану їх здоров'я, по відвіданню їх певними особами, зокрема представником омбудсмана Криму на сьогоднішній день, це пані Лариса Панасюк, вона разом з двома прокурорами Криму відвідувала їх. Ми мали таку інформацію, стан здоров'я, умови тримання, настрій людей, яка ситуація взагалі зараз, коли вони були позбавлені волі. І батько одного з них, Максима Тєхова, який приїхав до Криму, перевіз паспорти, не зміг ні передачу передати, ані ліки передати. Але попри все, ми чекали сьогоднішнього дня. І, слава Богу, як говориться, всі молилися, вся Україна, хто знав про це. Зрештою, наших рибалок сьогодні українських було відпущено, коли вже закінчилося 10-денний термін адміністративного арешту. Зрозуміло. Зараз вони підготували судно своє, це вперше росіяни зробили, це дійсно крок на зустріч, я вважаю. Адже всі наші рибалки попередні, які покидали територію Криму за таких обставин, вони покидали без своїх плавсредств. Зараз віддається судно, воно готово, вони його декілька годин готували, особисто готували. Але сьогодні погода, останні буквально інсайдерська інформація, останні новини, шторм і погодні умови в акваторії моря не дозволяють їм вийти, щоб не наражатися на небезпеку їхнього життя. Вони вільні, але ризик сьогодні перевищує бажання бути зразу, як то кажуть, на рідній землі, в себе там, звідки вони є походженням, це село Райнівка Приморського району Запорізької області, ну через Бердян, звичайно, вони мають діставатися. Тому зараз вони перебувають в Керчі, вони нагодовані, як мене було поінформовано, обід був за межами, звичайно, вже ізолятору, це вже інші служби займалися, вечеря була, вони гарні зараз настрій бойових, вони готові, готово судно, але чекають погоди. І 9-10 годин будуть чекати, поки з'явиться віконечко. Якщо воно з'явиться, тоді вони зможуть вийти в море. Якщо ні, то завтра вранці побачимо, які будуть погодні умови. Дякую. Але ми їх чекаємо в рідній домівці. Як то кажуть, родини Дякую. Їх чекають вдома. Дякую вам за таку детальну інформацію з цього приводу. З нами була колишня омбудсмен Ніна Корпачова. І, пане Сергію, як ви можете прокоментувати такі події, що дійсно раніше затримували судна, потім віддавали через якийсь час? Ну, тобто була така досить така напружена гра між непідконтрольним Кримом і Росією, Україною. Це гра відбувається... А зараз все ж таки ми бачимо, що... Ця гра відбувається вдоль всіх морських границ. Границ во всех государствах. Кто-то кого-то ловит, кто-то где-то не так вылавливает, кто-то... Ну, это нормальная ежедневная работа. То, что здесь нашлось место проявить себя омбудсмену, ну, я рад, что нашлось место подвигу. Но делать из мухи слона, что вот это там какие-то подводные течения, ну, я знаю, ну, может, там рыбалки вышли 14 числа, в день влюбленных, решили к столу горячие камбалы. Тут, может, 50 грамм потянули. Тут приехали русские, давай их
о чем-то спрашивать, они там не хотели их слушать. Ну, мы каждый день это видим с гаишниками, когда кого-то тормозят, кому-то предъявляют какие-то дурацкие обвинения. Дякую, зрозуміло. Пане Дмитро, а як ви вважаєте? Наскільки я знаю, там єдина ситуація, де була претензія. Або вони ж визнали себе, що вони браконьєри. Я бачив ці кадри в прямому ефірі. Вони визнали. Але була претензія з боку України. По угоді, немовби, російська сторона має відразу передати нашим їх разом з знаряддями лова. Я думаю, що їм було навіть комфортно трохи сховатися цим рибалкам. Це бідні, дрібної руки рибалки, вони на калкан вийшли. Бо українські рибалки-браконьєри дуже легко на своїх суднах уходять як від української, так і російської сторони. Там стоїть по 4 ямахи, він включається і все. Вони навіть не ганяються ним, розумієте? А це такі, ну, пахарі, вони прийшли, вони боялися, мабуть, що човен заберуть. Якщо по закону, якщо б їх передали Україні по закону, то вони б мали конфіскувати закалкан і човен, і сіть. А так вони там вже відсиділи 10 днів. Вони вже політичні майже. Слава Богу, що ніхто у них не забрав їх знаряддя, яким вони самі себе годують. То, що я напередодні казав, у нас люди вміють виживати самі. Вони не чекають від держави, що там якась ще з цим калканом є якась проблема, щось не так підписали, десь його можна вивезти, десь не можна. Люди заробляють собі на життя і своїй сім'ї. Слава Богу, що їм це вдається, слава Богу, що в них ніхто не забрав знаряддя цього заробітку. Але все ж таки раніше не віддавали кораблі і була дуже така... Бо тоді була, розумієте, одна справа не віддати, коли беруть це які голландські чи японські, японське судно з 4 ямахами, звичайно, є сенс не віддати. Подивіться, там така... Ну, казанка, ну, люди добрі, ну. Чуть ли не весело. Ну, звичайно. Як це прикордонники нас догнали? Вони прикордонники тільки отак ось дивляться, як правило. Це ж ця ціла отрасль існує. Вони, по-іншому, живуть тільки люди з цього. А браконьєри, опять-таки, є браконьєри, які... Это у них промысел такой. Ну, а эти, видно, себе выехали там. Он же не один человек. 30 килограмм рыбы поймали. Да, калкана, ну трошки заробляют. Дякую, идем далее до інших тем. Медична реформа, яка зараз втілюється в Україні, не передбачає закриття лікарень. Про це розповів заступник міністра охорони здоров'я Дмитро Коваль. За його словами, йдеться про оптимізацію надання медичних послуг. Якщо в одній лікарні робиться 100 операцій, а в сусідній 15 операцій, то робити у другій оперативні втручання немає жодного сенсу, зауважив Коваль. За його словами, лікарні з невеликою кількістю операцій призводять до втрати практичних навичок лікарів, нижчої якості надання послуг та збільшення кількості ускладнень у пацієнтів. Нагадую, запуск другого етапу медичної реформи стартує з 1 квітня цього року. Пане Сергію, як ви можете прокоментувати ці думки поважного державного мужа, який зараз робить такі заяви? І я так і не зрозумію, якщо він каже, що ми не будемо закривати лікарні, але якщо в цій лікарні більше операцій робиться, то навіщо йти в ту, яку робиться менше операцій? Ну, тобто, де логіка, я щось не розумію. Можливо, ви мені поясните. Нашим глядачам, я думаю, теж цікаво. Как говорится, не надо искать злую мысль там, где все легко объясняется глупостью. Вы же помните, его предшественник тоже из этого же ведомства, он вообще сказал, а этих-то лечить зачем? Они все равно умрут. Поэтому, судя по всему, уже не первую каденцию в этом министерстве заседают в качестве руководителей тех, кто должен был бы быть пациентами. Вот. В качестве пациента... в определенных видах помощи. Там, я думаю, он был бы более уместен. То, что он рассказывает, я думаю, не только вы не сможете понять, никто не сможет понять, и он не сможет объяснить, а что это он имел в виду. Вот что он имел в виду? Я так розумію, добре. А пане Дмитро, можливо, ви зрозуміли? Ви знаєте, я не хочу розуміти. Я людина, яка... цінує своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Знаєте, коли моя мама хворіла там років 5 перед смертю, я не думав про медицину, де вона там коштовна, безкоштовна. Я робив все, щоб подовжити життя своїй мамі. Потім батьку спочатку. Зараз я турбуюся про свою тещу.
Я знаю, що це зона моєї відповідальності. Якщо я почну перекладати цю відповідальність на поважних чиновників Міністерства охорони здоров'я, я втрачу всіх родичів. Тому я вважаю, що найкраща пенсія, хоч це не політкоректно казати, але я вважаю, найкраща пенсія – це успішні, добре виховані діти. Коли був мій час кутати своїх батьків, я зробив все, що міг. Я маю надію, що коли прийде час мене кутати, що мій син мене не викине на вулицю. Я вважаю, що ви про це слугам народу, головне, не кажіть, щоб вони не зробили цього привод для відміни пенсії в Україні взагалі. Хоча це практично вже зроблено. Ось от мені легше, в мене пенсії не буде, тому я взагалі про це не думаю. Бо скільки, знаєте, ось давайте, пенсія 3 тисячі на ній не переживеш і на 6 тисяч не переживеш. Тому, ну, вибачте, але це проблема, бо коли я починав своє життя, мені не казали, що я сам повинен за себе думати. До 40 років я собі вже напрацював на персональну пенсію, на найбільшу. Потім все це дійшло до нуля, другий раз намагатися це зробити. З моєї точки зору, це дурниця, що дурний. Я вже раз повівся, що держава мені щось гарантувала. Тому перше, треба довірити державі і намагатися якось себе врятувати. А тут вот вопрос, вот, который хотелось бы всем этим чиновникам задать. А прожиточный минимум, сколько у нас? 4 тысячи? Я не знаю. Ну, 4 тысячи. И кто у нас проживает? Ну, не важно, я тоже точно так же интересуюсь, как вы. А пенсия нынче от этого? А пенсия 1600. То есть получается, что вот этот пенсионер номинально должен прожить там меньше 15 дней, а потом лечь и умереть. Ну откуда он деньги возьмет? Ну тик, я скажу, тик. Причем из месяца в месяц, из года в год. Ну все ж, я так розумію, політика такого економічного геноциду, правильно? Это, речі, дуже это дуже просто політика геноцида, не економічного, а повністю геноцида. Населення дуже зменшується. І поэтому вот все время вызывает удивление одно. Во-первых, как эти люди выживают вообще, как? Ну действительно, выживают. Заначки нет. Воровать они не умеют, им просто нет. И вот где эта бабушка что-то украдет? У бабушки мают быть. Вот это ж тут треба, ось дивіться, ось мы трохи, мене побьют за такую точку зору. Давайте сделаем так, социальный договор. Если я могу лікувати своих родичей, то я буду за це платити. Але той бабусь, якого нікого нема, треба, щоб платила держава і платила так, щоб вона хоч від цього змогла вилікуватись. Розумієте? Я про що кажу. А де ж держава візьме гроші? А откуда тоді гроші платити вот тим, які державою управляють? Мені не треба платити. По сотні тисяч. Дякую. У нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Вітаю. Це питання. От я читаю. Я вважаю, що не закривають лікарні, не стоїть зарплата. На даний час не виплачують зарплату за лютий місяць, кажуть, що закінчився ліміт зарплат. Звільняють медсестер, звільняють другий працівниць, закривають лікарні. Тому така різниця, про це все говорите, а надії зараз на друге. Зрозуміло. Пане Сергію, чому так стало? Ну, я так розумію, за лютий місяць не ще, я так розумію, є борг по зарплатні у лікарів і медсестер зараз звільняють з роботи для того, щоб якось, я так розумію, бюджет клініки зробити якимось чином оптимальним чи як. Вот это і потихонечку починає бісити. Вот сидить сім'я вдома. Смотрите телевизор, вдруг загорелась занавеска. Ну, горит, начинает гореть занавеска. Они вместо того, чтобы пойти ее и потушить сами, говорят, ЖЭК, куда смотрит? Ну, горит занавеска, ё-моё, все же сгорит, и все сгорает. Потому что люди перестали интересоваться не только государством, они перестали, у них исчезло чувство самосохранения. Они себя не сохраняют. Чего этот человек звонит сюда и спрашивает, а что же делать, зарплату не платит? Так у себя на предприятии решайте. Ну, сделайте все возможное для того, чтобы вам выплатили эту зарплату. Я думаю, всегда есть возможность у трудового коллектива решить в свою пользу. Вот смотрите, что сейчас происходит. Есть железнодорожная отрасль. Там работают сотни тысяч людей. 120 только собираются уволить. Есть форум железнодорожников. Ну, там веб-сайт какой-то. Там 130 тысяч посетителей,
А каждый день его посещает 70 тысяч. Вы можете себе представить такую организованную массу людей в 70 тысяч человек? Не организована, она только в силу того, что не они сами себе, никто еще до сих пор не догадался поставить им задачу. В противном случае вот эти 70 тысяч человек сказали бы так, стоять, одну минуточку. С кем вы там, с каким Deutsche Bahn собираетесь что-то заключать? Еще одного какого-то рок-музыканта сюда за такую зарплату? У нас здесь, в 70 тысячах наших однополчан, найдутся люди, которые значительно более профессиональны, угу, чем те, кого вы предлагаете. Одну минуточку. И многие из них представители трудовых династий. Там у них еще прадеды в стачках участвовали во время царского правительства. И эти люди, вместо того, чтобы сказать... До свидания. Трудовой коллектив, мы имеем право вот здесь устанавливать какие-то свои законы. Не кто-то нам принесет, а свои. Но этого не делают. А раз ты не решаешь свою судьбу, раз ты не занимаешься своим хозяйством, все равно найдется кто-то, кто им займется. Дякую, идем далі до інших тем. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данилов вважає, що Росія перебуває в складному становищі. І, цитую, «ми ще побачимо її розвал», кінець цитати. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Ліга.нет». Данилов зазначив, що у Росії складні релігійні питання, демографічні проблеми, відносини з Китаєм. Тому президент цієї країни Володимир Путін вибирає зовнішнього ворога для об'єднання росіян. Секретар РНБО вважає, що розвиток подій у Росії буде залежати від цін на нафту та впливу коронавірусу на Китай. Пане Сергію, як ви все ж таки можете от коротко, якщо прокоментувати, що це було? Ми, в принципі, на кшталт такого чули десь у 2013 році, в 2015 році, в 2016 році, в 2017. Це всю життя, не тільки в 16-му, не тільки в цьому віці. Ви знаєте нашу національну поговорку «хто думкою багатіє?» Ти, що ли, краще жити почнеш, якщо у сусіда коза або корова здохне? Да ты своим делом занимайся. Россию, они все время сидят и ждут, когда же она наконец упадет. А если упадет, нам что, легче станет? Ну, во-первых, она не упадет. Во-вторых, религиозные вопросы, о которых он говорит, я когда-то с американскими нашими коллегами говорил, и они говорят, что один из сегодняшних вызовов – это цивилизационный вопрос христианства и мусульманства. Вот как это соплести? Я говорю, так... Этот вопрос давно решен, уже много веков назад. Или где? Я говорю, Россия. Россия, они дошли до Тихого океана по дороге, там и буддисты, и мусульмане, и кого только нет. И обратите внимание, что межконфессионных распрей там, в общем-то, не было, мы же не помним. Что, в Украине еще и повчитися треба. Чтобы где-то, не только в Украине, вообще всему миру. Сама по себе идея православия, она же не миссионерская. Ты верь во что хочешь и молись кому хочешь, никто тебя насильно заставлять не будет. Поэтому, когда вот такие новориши в политике начинают выстраивать политику страны от того, что кто-то там ослабнет и упадет, ну, это, знаете... Довго ждати доведеться. Дякую, пане Дмитро. Як ви можете прокоментувати? Як я можу прокоментувати? Ви знаєте, ми не можемо справитись з коронавірусом. Якщо впаде Росія, це буде дуже велика проблема для України в першу чергу. Звичайно, ми по-перше зможемо порадіти, що от у сусіда корова здохла. Після цього у нас буде ціла маса проблем. Звичайно, в Росії проблем багато чому. Бо якщо, наприклад, взяти економіку американську, ну, я десь з роста Трампа, так? Оце склянка по розміру, це розмір російської економіки по відношенню до американської. Це 14 разів, можу сказати. Але тут виникає інше, чи він мав на увазі, чи йому не те сказали. Я спілкувався з представниками Ватикану, там, з іншими такими. Вони кажуть, ви знаєте що, ми будемо робити все, щоб Росія не впала. Бо ми вже порахували, ми не можемо зараз розгрести 1,5 мільйона біженців ісламських, які пруть до нас через Середземне море. Якщо впаде Росія, ми будемо мати 30 мільйонів ісламських біженців, які підуть через вас до нас, і ви їх не утримуєте. Тому, знаєте що, вирішуйте якось питання і моліть Бога, щоб Росія
то вона собі була якось, так, там проблеми. Тому вони повертають нам Донбас без всіляких умов, восени ми його отримали. Що ми будемо з ним робити? Це інша проблема. У нас буде ще більше проблем. Навіть зараз оці закиди про воду в Крим, бо там вже є такі закиди, що їм тільки Севастополь треба. Так, у них великі проблеми, але в нас проблеми будуть не менші, розумієте? Дякую. Час нашої розмови добіг кінця. Зі мною в студії були політтехнолог Дмитро Фіщенко та політичний аналітик Сергій Лозовський. Дякую за розмову. Через коротку паузу ми повернемось до ефіру. Тож, дочекайтесь.